Я Громовий Віктор Володимирович, директор гімназії імені Тараса Шевченка з міста Кіровограда. Тут, на цій базі, в ролі викладача виступаю літньої педагогічної школи. І як викладач цієї школи представив свій майбутній посібник, розділ зарубіжна педагогіка, порівняльна педагогіка, і зробив таку відеопрезентацію різних шкіл нашого світу. Вы посетили наш мастер-класс. Какие у вас впечатления от проведенного мастер-класса? Враження надзвичайно позитивні, ви робите фантастичну роботу, причому ви робите ту роботу, яку в нормальних країнах виконують інститути чи спеціалізовані центри, а тут все це робиться на голому ентузіазмі, і це все фантастика. Я, наприклад, в Токіо був в інституті мультимедійної освіти, то там виготовлення однієї такої програми, такої презентації до 300 тисяч, від 300 тисяч доларів коштує. І це займається колектив цілий, авторський. Ви робите вдвох, так що це все фантастика. Какой у вас опыт общения с физиками зарубежными? От в Японії я в місті Гіфу, в індустріальній школі, мав можливість побувати на засіданні клубу, який створили вчителі цього міста. Це десь 15 викладачів фізики, яким просто цікаво щось робити разом. Вони зробили, власне кажучи, ідея того клубу показати високі технології на простих явищах. Там діти не розуміють, що таке скловолоконна оптика, але якщо показати це у вигляді фокусів, вони дуже швидко це розуміють. Яку продемонстрували магічну фізику, викладачі ГІФу префектури, її просто неможливо не любити, бо це захоплююче шоу. І вони самі виготовляють масу приладів, роблять найрізноманітніші фізичні і фокуси, і досліди, секрети тут же розкривають і так показують, як діють високі технології, так пробуджують інтерес.